У рукавицях і респіраторах. Так від ранку люди розгрібають завали в цій оселі. Нестерпний сморід із господи давно заполонив під'їзд і просяк в інші квартири. Ви бачите, які тут органи? Дивіться, на! До того ж, у цій квартирі прорвало трубу. Вода з присмаком гнилого сміття поширилася стояком на 2 поверхи нижче. Ми змушені самі це все чистити, прибирати, щоб дійти до комунікацій і їх відремонтувати. Воно вже розклалося, воно тече, просто розкладене вже по квартирі, стьоки йдуть, як, вибачте, в хліву. Бачите, вона вже наближається до розеток. Люди викликали комунальників. Що прорвало саме на 4-му поверсі, вони не сумніваються. Але зайти в хату через сміття не змогли. Тоді сусіди проштовхнули двері, закладені мотлухом, і взялися розчищати помешкання. Я ж перекрив, пані. А далі? Далі. А там? У цій квартирі живуть мати й донька. Коли сусіди зайшли, господарі були вдома. Небажаних гостей зустріли вороже. Мешканці будинку припускають, мати й дочка, ймовірно, нездорові. Непотріб до хати розпочали зносити 3 роки тому. На зауваження людей не реагують. Кажуть, писали скарги в міськраду, але там не відреагували. Нам лише офіційно співчувають. Нас листами ганяють від департаменту до медичних установ, від медичних установ до соціальних. Юристи кажуть, зарадити мешканцям будинку можна. Передбачена госпіталізація даних осіб, якщо є явні ознаки, що вони не можуть забезпечити свій достатній рівень життя самостійно. Ось. І тут вже не потрібно письмово згоди від осіб чи будь-якої іншої згоди на їхню госпіталізацію. Кілька десятків мішків зі сміттям винесли з квартири за півдня сусіди. Розчистили коридор. Кажуть, генеральне прибирання триватиме щонайменше тиждень. Сусіди хочуть дістатися квартирних комунікацій і власним коштом їх полагодити.